Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програму СумДПО онлайн, яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями ректор СумДПО імені Макаренка професор Юрій Ляной побував у академії імені Яна Длугоша у польському Ченстохові, яка з липня поточного року підняла свій статус до університету гуманітарно-природничих наук. У рамках візиту відбулася тристороння зустріч ректорів двох українських університетів – СумДПО імені Макаренка та Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України, а також Польського університету гуманітарно-природничих наук імені Яна Длугоша в Ченстохові. Саме ці заклади вищої освіти спільно проводили 13-ту міжнародну наукову конференцію, присвячену сторіччю польської педагогіки, з чим учасників пленарного засідання міжнародної конференції вітали її модератор професор Казіміш Радзінський та ректори університетів професор Анна Галіч-Гавронська Ченстохова, Микола Кириченко Київ та сумчанин Юрій Ляной. Усі керівники університетів зазначили важливість такої співпраці щодо спільної організації та проведення наукових конференцій з міжнародним статусом. На секційному засіданні кандидатом педагогічних наук, старшим викладачем кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії СумДПО імені Макаренка Ольгою Ляною була представлена доповідь «Педагогічне середовище у логопедічній реабілітації осіб з афазією», яка викликала неабиякий інтерес польських науковців до висвітленої проблеми. Керівники Сумського педагогічного і Польського університетів підписали договір про співпрацю у проведенні спільного навчання студентів спеціальності «Соціальна робота» за освітнім рівнем «Бакалавр» за так званою програмою «Подвійний диплом». Навчання сумських студентів відбуватиметься паралельно в обох університетах, починаючи з 1 жовтня поточного року. Візит завершився цікавою екскурсійною програмою до польського монастиря Ясна Гора, у якому зберігається Ченстоховська ікона Божої Матері, яка є шанованою найбільшою святиною католиків і православних, і відвідуванням великої монастирської бібліотеки з 8000 унікальних примірників старовинних друкованих книг і манускриптів. У середу, 26 вересня, до Сумського педагогічного університету вдруге в цьому році завітали аташе з питань викладання англійської мови посольства Сполучених Штатів в Україні пан Джон Сільвер і фахівець відділу преси, освіти і культури американського посольства в Україні пані Лідія Шила. Якщо наприкінці березня співробітники посольства Сполучених Штатів побували в кузні педагогічних кадрів Сумщини на своєрідній розвідці щодо побутового комфорту і умов праці майбутнього викладача англійської, то цього разу пан Джон Сільвер і пані Лілія Шило вже підбивали перші підсумки місячної роботи магістра Венді Фінлейсон. Саме вона здобула право бути одним з 4 стипендіатів програми Державного департаменту Сполучених Штатів English Language Fellow Program в українських закладах вищої освіти. Гості зустрілися з ректором педагогічного університету Юрієм Ляним, деканом факультету іноземної та слов'янської філології Андрієм Коваленком і його заступником Наталією Голубковою, обговоривши результати участі університету та його профільного факультету у міжнародній програмі «Спеціаліст з викладання англійської мови», що діє за підтримки посольства Сполучених Штатів та Міністерства освіти і науки України. Пані Венді Фінлейсон запросила колег відвідати її відкрите заняття з англійської, яке вона того дня, згідно кафедрального плану, проводила для студентів-магістрантів спеціальності філологія, англійська мова та література, продемонструвавши вміння організувати та зацікавити студентів, навички вмілого застосування відповідних форм роботи та сучасних інформаційних технологій. Звичайно ж, з боку студентів до представників посольства Сполучених Штатів було чимало запитань, які засвідчили величезну зацікавленість майбутніх педагогів певними аспектами реалізації в Україні і, зокрема, в Сумському педагогічному університеті міжнародної програми «Спеціаліст з викладання англійської мови». А крім того, приємно здивували гостей рівнем знань з англійської, у чому вже є певна заслуга пані Венді Фінлейсон. Щиро дякую ректору Сумського державного педагогічного університету імені Антона Макаренка пану Юрію Ляному і усім викладачам факультету іноземної та слов'янської філології за проявлену неабияку зацікавленість в реалізації програми викладання англійської. Ознайомившись з історією вашого університету, а також традиціями і досвідом викладання англійської на факультеті іноземної та слов'янської філології, американська сторона вирішила сприяти тому, щоб відрядити одного з переможців конкурсу у Джорджтаунському університеті на роботу до Сумського педагогічного університету.
У мене немає жодного сумніву у тому, що ця співпраця буде результативною і вельми корисною для обох сторін. Минулого вівторка вчена рада педагогічного університету провела своє вересневе засідання. На його початку члени вченої ради Сумдепу імені Макаренка одностайно проголосували за присвоєння вченого звання доцента старшому викладачеві кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, кандидату наук з фізичного виховання і спорту Юлії Тонкопій, а також ухвалили рішення про зарахування до докторантури Сумського педагогічного університету доцента кафедри маркетингу і торговельного підприємництва Харківського торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету Вікторії Майковської. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко, доповідав про стан виконання в університеті концепції національно-патріотичного виховання. Ця робота багатовекторна і вельми насичена. У ній задіяні практично усі структурні підрозділи СумДПУ імені Макаренка. Реалізація цієї концепції в університеті інтегрована у загальноукраїнські, обласні і міські заходи. Здійснюється у тісній системній співпраці з Українським інститутом національної пам'яті. Немає державного свята або свята з національним забарвленням, до якого б студенти і викладачі більшості кафедр усіх інститутів і факультетів не проводили певні національно-патріотичні акції. Начальник відділу охорони праці Іван Сич доповідав членам вченої ради про стан охорони праці та протипожежної безпеки, відзначивши, що відтоді, як університет очолив професор Юрій Ляной, посилилася увага керівництва до цього напрямку роботи і фінансування усіх запланованих заходів здійснюється системно і у повному обсязі. Вчена рада, затвердивши кілька положень про окремі структурні підрозділи університету, завершила своє вересневе засідання, а наступне відбудеться останнього жовтневого понеділка. Круглий стіл з нагоди сторічного ювілею видатного педагога Василя Сухомлинського, який відзначається саме сьогодні, 28 вересня, відбувся на базі навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Макаренківська педагогічна родина шанує не лише того, чиє ім'я носить СумДПУ, а й багатьох інших видатних педагогів. Серед них і Василь Сухомлинський, який, як і Антон Макаренко, теж навчався в Полтавському педагогічному університеті. Разом з Макаренком та Костянтином Ушинським Василь Сухомлинський по праву вважається одним з найвидатніших вітчизняних педагогів, що принесли українській педагогічній науці всесвітню славу. Серед учасників круглого столу – викладачі і магістранти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, доктори і кандидати педагогічних наук, професори і доценти, які у своїй професійній і науковій діяльності не раз зверталися до спадщини видатного педагога. Професору Миколі Лазареву пощастило спілкуватися з Василем Олександровичем незадовго до його смерті у 1970-му. А доктор педагогічних наук професор Аліна Збруєва – вихованка наукової школи доньки Василя Сухомлинського, академіка Національної академії педагогічних наук України Ольги Васильівни Сухомлинської. Спогади, газетні публікації, кадри відеофільму про життя і педагогічну творчість члена-кореспондента Академії педагогічних наук Радянського Союзу, героя соціалістичної праці, кавалера двох орденів Леніна, заслуженого вчителя Української Радянської Республіки, зайвий раз нагадали про велич справжнього патріота, для якого формування естетичного почуття дитини, її емоційної культури було основним завданням гуманістичного виховання. До речі, свою кандидатську дисертацію директор школи, керівник навчально-виховного процесу, він у 1955-му в Москві захищав українською, що було неймовірним викликом існуючому радянському режиму. І захистив і дисертацію, і рідну мову. 48 монографій, понад 600 наукових статей, 1500 оповідань і казок для тих, кому він присвятив усе своє життя – дітям. Твори Сухомлинського видані 53 мовами світу, загальним накладом 15 мільйонів примірників. А його головний твір «Серце віддаю дітям» перекладений 30 мовами світу і видавався понад 50 разів. До хорошого уроку вчитель готується все життя, писав Василь Сухомлинський, наголошуючи на тому, що людина народжується на світ не для того, аби зникнути безвісною пилинкою, а для того, аби лишити по собі слід вічний. Отже, якщо у тебе є дитина, читай Сухомлинського.
Якщо готуєшся стати батьком, читай Сухомлинського. Якщо твої діти вже виросли, читай Сухомлинського, бо тобі з ними виховувати онуків. Він пішов з життя, не звернувши уваги на смерть, віддавши своє серце дітям. Низький уклін тобі за це, вчителю з великої літери. В моєму житті було і є велике щастя. Я маю пряме відношення до Василя Олександровича Сухомлинського. А саме, я більше 15 років прямо спілкуюсь, дуже часто спілкуюсь з його донькою Ольгою Василівною Сухомлинською. Ольга Василівна є одним з провідних фахівців у галузі історії педагогіки в нашої країни. І саме вона дотична до того, що і в сучасній Україні, і у світі в цілому існує така галузь педагогічних знань, як сухомлиністика. Тобто це система знань про творчу спадщину Василя Олександровича Сухомлинського. Ольга Василівна Сухомлинська є академіком Національної академії педагогічних наук. Вона доклала дуже багато зусиль до створення Національної асоціації імені Василя Олександровича Сухомлинського, до щорічного проведення всеукраїнських конференцій, присвячених спадщині Василя Олександровича, до того, що в Павлисі, тобто Павлиші, тобто у тому селі, де була школа, якою керував Василь Олександрович Сухомлинський, сьогодні існує музей, сьогодні продовжуються його традиції. Ольга Василівна є знаним і в міжнародному загалі. Вона часто представляє ідеї Василя Олександровича Сухомлинського і в Китаї, і в різних європейських країнах, куди її запрошують, як, власне, спадкоємицю ось цих геніальних ідей. Тому я сьогодні говорю про те, що сухомлиністика – це наука, яка розквітає, і наша дотичність до спадщини Василя Олександровича Сухомлинського полягає в тому, що ми перетворили ідеї шановного нашого педагога на щоденну педагогічну практику. Ми втілюємо його ідеї і в наших наукових курсах, і в наших навчальних дисциплінах. Ми горді тим, що ми розуміємо його спадщину як геніальну працелюбність, геніальне добро, геніальне творіння добра дитині, як геніальне творіння добра людині взагалі. Тобто сухомлиністика – це наука про любов до дитини, наука про любов до школи, до України в цілому. Всеукраїнська наукова конференція, біологічні стаціонари, їх історія та місце у науковій і освітній роботі відбулася наприкінці минулого тижня на базі біологічного навчально-наукового стаціонару «Вакалівщина», який цього року святкує свій піввіковий ювілей. Наприкінці 60-х років минулого століття у мальовничому урочищі «Вакалівщина» неподалік селища Битиця в Сумському районі був заснований біологічний стаціонар для проведення навчальних практик із зоології та екологічних досліджень для студентів тодішнього біологічного факультету Сумського педагогічного інституту. За ці півстоліття разом з ботанічним садом він став основою для підготовки майбутніх вчителів природничого напрямку. Саме тут студенти різних курсів нинішнього природничого географічного факультету, ботаніки і зоологи проходять практику, збагачуючи теоретичні знання неоціненним практичним досвідом єднання з природою. Щолітку на базі Вакалівщини працює біологічний табірний збір для старшокласників з лекціями із зоології безхребетних та хребетних тварин, практичними роботами з ботаніки і зоології, навчально-дослідною роботою під керівництвом викладачів університету. З нагоди піввікового ювілею на базі біостаціонару Вакалівщина відбулася третя за ліком всеукраїнська наукова конференція, яка зібрала не лише студентів старших курсів і викладачів природничо-географічного факультету СУМДПУ, а й гостей науковців. Національну академію наук України представляла кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник Інституту еволюційної екології Тетяна Шупова, Харківський педагогічний університет, доцент кафедри зоології Анжела Чаплигіна.
У доповідях науковців і магістрантів йшлося про те, що біостаціонари займають особливе місце у системі підготовки фахівців біологічного профілю. Роботи, що тривалий час ведуться на їхній базі, здійснюють вагомий внесок у розвиток низки природничих наук. Надзвичайно важливими завданнями біостаціонарів є формування у студентів екологічної відповідальності, усвідомлення необхідності брати на себе конкретні зобов'язання щодо гармонізації зв'язків з навколишнім середовищем і здатності прогнозувати наслідки своєї діяльності. Незайвим буде додати, що на базі матеріалу, який піввіку збирався і досліджувався на Вакалівщині, кандидатські і докторські дисертації захистили кілька поколінь науковців. Проректор з адміністративно-господарської роботи Юрій Штика у супроводі директора навчально-наукового інституту фізичної культури Михайла Ляного і начальника відділу матеріально-технічного забезпечення Володимира Латишева навідалися до гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення – джерело Вакалівське, цілюща питна вода якого з лікувальними та смаковими якостями містить багато заліза, від якого напрочуд швидко загоюється виразка. За останній рік тут силами і коштом університету зроблений дерев'яний помост, навіс, місця для сидіння. Тож, з поля зору керівництва педагогічного університету, біостаціонар Вакалівщина не зникає. Найближчим часом буде розроблений комплекс ремонтних робіт для того, аби цей об'єкт приймав науковців, студентів, школярів і якомога довше служив сумським педагогам на благо освіти і науки. З нагоди Міжнародного дня арт-терапії, який відзначається 24 вересня, на базі Навчально-наукового інституту фізичної культури відбувся регіональний науково-практичний форум «Арт-технології. Теорія та практика». Організатором цього заходу стала навчально-наукова лабораторія інноваційних, корекційно-розвивальних, арт-технологій та ерготерапії при профільній кафедрі Інституту фізичної культури, яка почала свою роботу у грудні 2017 року і яку очолює старший викладач кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії, кандидат педагогічних наук Віталіна Литвиненко. Серед гостей сумських ерготерапевтів був знаний в Україні психолог і арт-терапевт Скропивницького, президент Української асоціації арт-терапії Рустам Тараненко, який виступив з оглядом стану та перспектив розвитку цього терапевтичного напряму в Україні. Провідні фахівці з арт-терапії профільної кафедри Навчально-наукового інституту фізичної культури представили студентам старших курсів низку актуальних доповідей з різних аспектів арт-терапевтичної науки. Мета першого форуму – залучення до арт-технологій студентів, що займаються науковою, науково-практичною та науково-дослідницькою діяльністю, популяризація арт-культури, обмін досвідом між фахівцями, які застосовують арт-технології у своїй професійній, навчальній та практичній діяльності. Організатори сповнені рішучості зробити арт-терапевтичний форум традиційним і розраховують вже найближчим часом оформити вступ сумчан до Української асоціації арт-терапії. Отже, черговий випуск програми «СумДПО онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!